З Лондона на фронт. Громадська організація «Євромайдан Лондон» з перших днів Революції Гідності підтримує українських протестувальників. Спочатку масовими мітингами на центральних вулицях міста, а коли розпочалися бойові дії на Сході, збирають і передають воякам гуманітарну допомогу. За весь час передали екіпірування більше, ніж на 6 мільйонів гривень. Що зібрали на цей раз, бачили наші журналісти. Професійне військове екіпірування, медикаменти та різні автомобілі, реанімобілі, мобілі, джипи і транспортери. Таку допомогу з початку воєнних дій на Сході передають з Лондона на передову. Кошти збирають у столиці Великобританії волонтери. Особливо наші солдати раді автомобілям. Їх відправили на Схід вже більше 20. Как правило, снайперы стреляют по левой стороне автомобиля. Вот, мы уже не одну машину праворульную туда отогнали, и как бы все довольны именно тем, что руль справа. Ребята нам ваяют куклы, сажают их, как бы имитируют, что слева сидит водитель, и очень часто в эти куклы прилетают пули. Ну, а водитель остается жив. Співзасновник лондонського Євромайдану Степан Чахно каже, передачі відправляють конкретним особам в конкретні бригади. Кожен пакунок пронумерований. По кожному волонтери можуть прозвітувати. Коли почалася російська військова агресія, ми переключилися на допомогу армії і добровольчим батальйонам. За весь той час ми фактично порядка на 6 мільйонів гривень переслали товару. Це більше 45 тонн форм, медицини, шоломів, перці. З Лондона машина має маршрут в один кінець – у зону АТО, адже там і залишають її бійцям. Водій, який везе гуманітарну допомогу, зізнається, що страх присутній, але по-іншому не може. Ну, тільки дуракам не страшно. Страх – це, в першу чергу, защитна реакція організму, тому, як би, якщо привикаєш до цього, то це теж не є добре. Всім страшно. Війна є війна. Одного разу волонтери з Євромайдан Лондон зуміли купити професійний безпілотник вартістю понад 10 тисяч доларів. Активісти певні, що зупинятися на цьому не варто і стверджують, допомагатимуть до кінця війни. Тарас Радюк, Іван Мазуренко, НТА Новини.